Квіти і птахи. У Львові стартувала виставка полотен сучасних українських світових митців. Квіти і птахи – як сюжет в образотворчому мистецтві чи декоративний мотив, стилізований та абстрагований колективним підсвідомим. Саме ці запитання постали перед митцями. В експозиції представлені роботи 18 знаних авторів. Відчувається ці настанови організаторів до вільного творчого експерименту, який був зав'язаний в темі «Птахи і квіти». Усі картини, які представлені на огляд публіки, є результатом другого міжнародного пленеру імені Володимира Патика. Серед його учасників – провідні графіки, живописці, художники декоративного мистецтва, заслужені педагоги найпрестижніших українських вишів. Працюватиме виставка до 1 серпня.